В Україні 8 пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. Починаємо з нової інформації зі Сходу. Троє українських військових поранені минулої доби. Бойовики 12 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил на Донбасі. Поблизу Пісків, Опитного та Зайцевого противник атакував із заборонених мінськими домовленостями мінометів 120-го калібру. А біля хутора Вільний та Авдіївки застосували ручні протитанкові гранатомети, стрілецьку зброю та автоматичні станкові гранатомети. За даними розвідки, двох окупантів знищено. Арсенал зброї у власній квартирі облаштував киянин. У нього знайшли понад 1000 набоїв різного калібру, гранати, тротилові шашки та пластид. Усе це чоловікові, нібито на зберігання, передали товариші, які служать на Донбасі. Наразі правоохоронці намагаються встановити усіх причетних до справи, а киянину загрожує до 5 років за ґратами. Акцію зі збору крові провело товариство Червоного Хреста в столиці. Кажуть, її міським лікарням бракує для переливання. Долучилися до ініціативи 80 людей. Разом вони зібрали понад 30 літрів. Як працювала виїзна лабораторія, бачив Гліб Гаврилов. Уранку в цих кабінетах черга донорів. Андрій здає кров уперше, однак до процедури поставився відповідально. Легко поснідав і вже о 10-й ранку проходив обстеження. Взагалі, легкий мандраж такий є, але коли знаю, що ти робиш правильні речі, то перестаєш відкидуєш всі в сумнів. А от Людмила долучається до доброї справи щороку. Каже, це ще й можливість перевіритися на ймовірні захворювання. Сама. Ніхто не підтримує ініціативу. Ну, я не агітую. Я побачила в Фейсбуці про акцію, вирішила долучитися. Гепатит, ВІЛ, сифіліс. На ці захворювання діагностують донорів, але не одразу. Результати обстеження будуть уже за кілька днів. Лікарі запевняють, здавати кров для здоров'я навіть корисно. Але не частіше, ніж раз на кілька місяців. І далеко не всім. Есть временные противопоказания. Это употребление, допустим, лекарств на данном периоде или недавно перенесенные какие-то заболевания, вирусная этиология, бактериальная и так далее. Попри те, що охочих здати кров було чимало, представники Червоного Хреста кажуть, зібраних літрів недостатньо. Нашим лікарням в місті Києві наразі недостатньо крові донорської, тому що тільки лікарня швидкої допомоги, де є там такі, бувають, привозять людей саме з політравмами, множинними травмами, там проходять дуже багато операцій. Організатори кажуть, кількості охочих здати кров зростає і сподіваються, уже за місяць до наступної акції долучиться ще більше донорів. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал Інтер. США вимагають від ЄС вийти з ядерної угоди з Іраном і засуджують нову ініціативу Франції, Німеччини та Великої Британії, спрямовану на підтримку спільного бізнесу. Про це говорили на конференції у Варшаві. Також у Вашингтоні обіцяють нові обмеження Тегерану, оскільки вважають його, цитую, найбільшою загрозою миру і безпеці на Близькому Сході. Ми не приховуємо, що думаємо, нам треба більше санкцій, ми тиснемо на Іран. Ми думаємо, що іранський народ має нагоду отримати те, на що заслуговує. Тамтешні клептократи і релігійні лідери використовують багатство і ресурси, щоб нести руїну. На Галапагоських островах влаштували генеральне прибирання. З тамтешнього національного парку винесли сміття, яке прибило на берег з океану. За тиждень роботи волонтери зібрали майже 4,5 тонни пластику. Серед знайденого чимало пляшок з Азії, які потрапили на Галапагоси через Тихий океан. У національному парку кажуть, такий непотріб може дрейфувати водою роками. У смітті ми знайшли шини, бензобаки, деталі холодильників, а також чимало мікропластика. Він небезпечний тим, що вже став складовою харчового ланцюга. Його ковтають дрібні тварини, а потім самі стають здобиччю для хижаків або навіть людей на островах. Гірськолижний курорт на даху сміттєпереробного заводу. Така дивовижа запрацювала в середмісті Копенгагена. У чому ідея та як воно з'їхати пластиковим схилом, знає Ольга Жидецька.
85 метрів ідеальної гірки для лижників, чи не в самому серці столиці Данії. Щоправда, зеленої та пластикової. Таким атракціоном прикрасив свій дах місцевий сміттєпереробний завод. Знаний як найекологічніше у світі підприємство з утилізацією відходів, тепер він ще й принаджує спортсменів. Матеріал, з якого виготовлений спуск, зветься невепласт. Автори ідеї запевняють, він міцний, еластичний і за ковзкістю не поступається справжньому снігу. Наш лижний спуск – це дещо інше, ніж звичайні гори. Ми обмежили відвідування 50 особами за годину, щоб люди тут справді відпочивали, а не простоювали в чергах. До того ж, на відміну від природних гір, наша пластикова. Тож кататися можна 365 днів на рік. Перші відвідувачі в захваті, адже улюблена розвага стала тепер ще й значно доступнішою. Це дивовижний досвід кататися просто в центрі міста. Замість витрачати 6, а то й 10 годин на дорогу до гірськолижного курорту, 10 хвилин і ти тут. Повноцінно лижний спуск запрацює вже навесні. Крім того, завод вже 2 роки щоденно спалює відходи 600 тисяч мешканців данської столиці, а ще забезпечує місто теплом та електрикою. Наш сміттєпереробний завод можна назвати найефективнішим у світі. Наша робота доволі гнучка. Коли вітер, перемикаємось на вітряні турбіни і можемо всю енергію спрямовувати на обігрів Копенгагена. Дим від спалювання ми очищуємо вкрай ретельно, тож викиди в атмосферу справді мізерні. Інноваційний проект реалізували за підтримки місцевої влади, що прагне зробити Копенгаген містом з найчистішим у світі повітрям. Ольга Жудецька, новини телеканал Інтер. Босоніж по розпеченому асфальту, калюжах та кризі. Киянин Андрій Новосьолов повністю відмовився від взуття і ходить босим. Що змусило чоловіка до такого рішення, розкаже Юлія Касян. На зустрічі з нами Андрій Новосьолов неспішно крокує мерзлим тротуаром. Чоловік уперше відмовився від взуття 13 років тому, дорогою з роботи. Це було якраз, от як зараз у лютому, випав свіжий сніг, було сонячно, мені стало жарко в моїх чоботах. І захотілося розутися і пройти по снігу. Сніг ніби опікає. І тоді я злякався і більш ніж пару хвилин не пройшов. Але мені сподобалось, і наступного дня розувся знов. І потім знов, і у квітні вже вийшов з дому без взуття. На роботу, в кафе чи у гості – усюди босоніж. Якщо влітку перехожі роззутого чоловіка просто не помічають, то взимку уваги більше. Навіть знімають відео і викладають в інтернет. Рідко. Хтось питає, чи зі мною щось трапилось, чи в мене вкрали взуття. Да, чомусь пропонують шкарпетки. Мабуть, тому що зайву пару взуття з собою не носять, а шкарпетки подеколи носять. Андрій каже, для нього хода босоніж – не метод загартовування, а спосіб життя. Я це роблю просто заради відчуттів. Мені подобається мацати підошвами асфальт, бруківку. В Києві дуже багато різних поверхень. Ходити босоніж – це найперше мати здорову шкіру на ногах, мати правильну ходу, та від цього виправляється також постава і дихання, спина не болить та все інше. Єдине місце, де взуватися часом таки доводиться, це столична підземка. Щоразу, коли планує поїхати в метро, Андрій бере із собою хатні капці. У правилах є такий дивний пункт, що не можна перебувати у метро без взуття. Ніхто не може пояснити, навіщо він, і на нього рідко зважаються, але подеколи чергові вимагають, щоб я взувся. Прихильників босоногого способу життя називають барефутерами. Лише у Києві таких близько 20. Вони товаришують та спілкуються у соцмережах, а в теплу пору року влаштовують колективні походеньки. Дякуючи Андрію, дякуючи інтернету, вдалося познайомитися з такими людьми, які ходять босоніж. В принципі, спробував це зробити. Об'єднує Фейсбук, є пости, в принципі, ми дружимо там. Для шанувальників босоногих прогулянок у місті існує чимало перепон. Влітку на маршрутах трапляється бите скло, а взимку – пекучі реагенти. Однак барефутери запевняють, для них це ще не привід взуватися. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. І це остання новина у випуску. Не забуваємо, що весна уже скоро. Наступна наша зустріч буде о 9:00. Дякую, що ви з нами.